Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 6 лютого. Сьогодні у випуску. Депутати міськради погодили приєднання Піщанської сільради до територіальної громади міста Суми. Понад півмільярда гривень цьогоріч отримує Сумщина на ремонт доріг місцевого значення. На Сумщині до ЗНО готується 9,5 тисяч абітурієнтів. Піщаному так, Битиці – ні. На другому пленарному засіданні сесії Сумської міськради депутати надали згоду на добровільне приєднання Піщанської сільської ради до територіальної громади міста Суми. Проти об'єднання із Битицею виступили і депутати, і мешканці села. Натомість із другої спроби прийняли рішення про встановлення надбавок і премій для міського голови. Деталі у сюжеті. Питання про надання згоди на добровільне приєднання Піщанської і Битицької сільських рад розглядають першим. Більше півсотні жителів Битиці та навколишніх сіл вимагають зняти проект рішення з порядку денного. Піднімуться ціни, наприклад, на землю. Ми будемо налог більше платити. Хоча нам обіцяють, що, як нам сказали, що нічого страшного, не бійтеся, нас про вас до Сум приєднають, але статус села залишиться так, як і було. Так скажіть, для чого тоді приєднувати, якщо статус села знову залишиться, як це і було? Рішення Битицької сільської ради про приєднання до територіальної громади міста Суми і протокол громадських зборів люди називають незаконними. Це питання обговорювалось у нас громадою, де брали участь усього 30 чоловік. Наша громада складає більше 900 чоловік. Було це скликання, це засідання було зроблено так, коли не могли прийти ті, хто на роботі люди, ті молоді люди і люди, а були зібрані тільки декілька старих людей, там 30 чоловік і все. Протокол є, зборів. А це проплачена акція фірми ЛСК, які незаконно користуються землею, і у нас з ними сьогодні судебна тяжба. 250 гектар землі сільради. Вони привезли людей, які їхні пайщики там. Їхні сотрудники. Приєднання Битицької громади до міста Суми відбувається згідно з перспективним планом, затвердженим обласною радою, говорить сільський голова. Тут є у мене на руках документ, це звернення, у вас 12 депутатів, 7 підписалося, що не було цієї сесії. На сесії було 7 депутатів, є їх підписи, раз. А то, що зараз підписались, ну, ви знаєте, під давлення можна що угодно підписати. Згідно з рішенням Битицької сільської ради, приєднатись до територіальної громади міста Суми мають села Пушкарівка, Битиця, Вакалівщина, Зелений Гай та Микільське. Питання обговорюють близько години. Ми вас що, заставляємо, тянемо за руки сюди, щоб ви прийшли в Суми? Я вам скажу, що ні. І я вам ще знаєте, що скажу? Отой плакат, який ви принесли, його написали не люди, його написала машина. А хтось за це вложив гроші. Поэтому я вас дуже прошу, розберіться між собою і прийдіть нам і скажіть. Приєднатись до міста Суми виявила бажання і Піщанська сільська рада, тобто села Піщане, Верхнє Піщане, Загірське, Трохименкове, Житейське та Кирияшівка. Питань з Піщанською сільською радою немає. Розділити цей проєкт рішення на два і на лютневій сесії, якщо вони дійдуть згоди у себе в Раді і принесуть нам проєкт, вірніше, рішення Битицької сільської ради про згоду на приєднання, принесуть нам протокол громадського обговорення і так далі, ми з радістю проголосуємо. Депутати розділяють питання на два проекти рішень. Більшістю голосів надають згоду на добровільне приєднання Піщанської сільської ради. 22 за, рішення прийнято. Дякую. Перший крок зроблено. За об'єднання з Битицею голосують лише два обранці. 2 за, рішення не прийнято. Наступне питання порядку денного – про встановлення надбавки, преміювання та надання допомоги на оздоровлення та матеріальної допомоги міському голові у 2019 році. Шановні колеги, прошу підтримати рішення, бо міського голову на голій ставці залишати не можна, з моєї точки зору.
21 за, рішення не прийнято. Депутати повертаються до голосування і підтримують рішення з другої спроби. Згідно документу, міський голова щомісячно отримуватиме надбавку 50% від посадового окладу за високі досягнення у праці та щомісячну премію 90% від посадового окладу. Крім того, виділятиметься допомога на оздоровлення та матеріальна допомога у розмірі середньомісячної заробітної плати. Далі розглядають петицію Володимира Дворниченка про заміну дизельних комунальних автобусів на електробуси. Мінімальна вартість електробуса Skywell, який пропонується для заміни на ті дизельні автобуси, які у нас запропоновані в програмі розвитку міського пасажирського транспорту, складає не менш як 8 мільйонів гривень. Вартість дизельного аналогічного автобуса складає 2 мільйони гривень. Цю петицію не підтримують, натомість голосують за іншу – відмову від використання поліетиленових пакетів у сфері торгівлі і за пропозицію Олександра Зименка – обмежити використання пакетів та одноразового пластикового посуду у магазинах і точках продажу. Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк, АТВ. Понад півмільярда гривень. Таку суму із дорожнього фонду цьогоріч отримає Сумщина на ремонти доріг місцевого значення. Це на 25% більше, ніж торік. Хто саме в області визначатиме, які дороги ремонтувати в першу чергу? І що треба зробити, аби капітально відремонтована дорога не почала руйнуватися за рік? Обласні посадовці обговорили під час публічного звіту за підсумками ремонту та будівництва доріг в області у 2018 році. За останні два десятиліття існувало лише формальне поняття «капітальний ремонт доріг». Тих коштів, що виділяла держава, вистачало тільки на поточне утримання, визнають представники дорожніх служб. Нині ж говорять про децентралізацію у сфері дорожнього будівництва. В Україні створений дорожній фонд, і Сумщина отримала досі небачені гроші на 5 тисяч кілометрів місцевих шляхів. Місцеві дороги були передані на рівень області, і ми в 2018 році вже отримали суму 457,5 мільйонів гривень. Відповідно до законодавства про закону України про джерела фінансування державного дорожнього господарства, до 20% коштів цих можна передавати на дороги комунальної власності, тобто на дороги, які знаходяться в наших населених пунктах. От ми так і зробили. 20% цих коштів передали, ця сума складає 191,4 мільйона, ми передали на органи місцевого самоврядування, там Шостка, Суми, Конотоп, Глухів. До 20 кілометрів все ж таки було капітально відремонтовано в дороги в наших населених пунктах. Це не тільки міста, але і сільська місцевість. Торік на Сумщині завершили ремонт дороги Шостка-Кролевець, але наймасштабнішим об'єктом року стала дорога Р-46 Харків-Охтирка. Дорога була дуже в важкому стані не тільки в межах Сумської області, а й в межах Харківської області. Завдяки тому, що туди було спрямовано цільове фінансування по окремій 50-й постановій програмі, за один будівельний сезон, за сприятливих погодних умов, автомобільна дорога була приведена до сучасних нормативних вимог. Серед об'єктів, де дорожники працюватимуть цьогоріч, міст через Ворсклу у Климентово. Це перша черга робіт на автодорозі М-13 Суми-Полтава. Друга черга – наступного року. І це частина масштабного інвестиційного проєкту. Це транспортний коридор Київ-Суми-Харків. От частина цього транспортного коридору від Харкова до Охтирки, вона вже відремонтована. В межах Сумської області між Тростянцем і Боромлею також діляночка дороги відремонтована. Наразі виготовляється проєктно-кошторисна документація на ділянку від Охтирки до Тростянця. З боку Києва у нас від границі з Чернігівською областю до міста Ромен проведені вже на сьогодні торги відкриті. Є підрядник і ми тільки чекаємо фінансування, щоб розпочати роботи з цього боку. А проєктні роботи продовжуємо від міста Ромни до Недригайлова. На 2019-й дорожники Сумщини мають більше коштів для втілення найважливіших проєктів. Якщо в минулому році ми отримали 457 мільйонів, то в цьому році вже в бюджеті все передбачено, все чітко. 573 мільйони ми отримуємо вже саме на мережу доріг місцевого значення. Державне підприємство «Дороги Сумщини» створене у жовтні 2018 року. Йому передані повноваження розпорядника коштів на ремонти доріг місцевого значення. З 1 січня 2019-го саме це підприємство виступатиме замовником ремонтних робіт на місцевих дорогах. Ми
збираємо ці всі заявки, стараємося так, щоб зробити, щоб це було максимально пропорційно розподілені ці кошти між районами. Ми відкрито говоримо, дивіться, є стільки-то коштів. Давайте разом визначатися, що ми будемо в пріоритет ставити і ремонтувати першочергово. Таким чином є певна стратегія відремонтувати за там, найближчі роки всі дороги, які в нас є. Завдання номер один, щоб цього року на дорогах Сумщини був постійний контроль за великоваговими перевезеннями. А для цього мають працювати усі 6 вагових комплексів. Є всім відомі основні магістралі. Зараз нові дороги будуються вже з майданчиками під ці вагові комплекси. До речі, по той же Ахтирка-Харків є сучасні вже облаштовані. Шостка-Кролівець також однією з умов було те, що сучасний облаштований майданчик під ваговий комплекс з усіма вимогами, освітлений там по всім стандартам для того, щоб ніхто потім не міг подавати до суду. В облдержадміністрації говорять, готові допомагати з повіркою вагових комплексів, адже від компаній, що виконують ремонти доріг на Сумщині, вимагають гарантії якості дороги на 10 років. І поки що нарікань на цю якість не мають. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, АТВ. В Україні стартувала реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Які зміни очікують абітурієнтів та хто може стати учасником тестування, розповіли фахівці Департаменту освіти спільно із колегами із Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти. 5 лютого в Україні розпочалась реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Процедура триватиме до 18 березня. Випускники шкіл проходитимуть тестування з 3 предметів – обов'язкові українська мова і література, математика або історія України та ще один предмет на вибір абітурієнта. Учні закладів професійно-технічної освіти, технікумів і коледжів, які здобувають повну загальну середню освіту, складатимуть ЗНО з 2 предметів. Третій іспит буде письмовим на базі свого навчального закладу. Повторне тестування зможуть пройти студенти коледжів, які минулого року не набрали необхідну кількість балів. Якщо за 12-бальною шкалою студент коледжу отримує оцінку 1, 2, 3, та оцінка вважається незадовільною, такий студент підлягає відрахуванню з коледжа. Минулому році це було вперше. Тому Міністерством освіти і науки прийнято рішення про те, що тим студентам, які отримали такі оцінки 1, 2, 3, надати в цьому році можливість ще раз спробувати свої сили. ЗНО для цієї категорії абітурієнтів дає можливість отримати атестат про повну загальну середню освіту та право вступу до вищого навчального закладу. У 2019 році, зазначають освітяни, збільшиться обсяг тестових випробувань і для вступу в магістратуру. Буде 2 таких випробування в цьому році. Це єдиний вступний іспит з іноземної мови і це єдине фахове вступне випробування з права та міжнародного права. Для 11 спеціальностей по магістерських програмах вводиться єдиний вступний іспит з англійської мови. Минулого року ця була програма втричі майже коротшою. За інформацією Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти, цього року ЗНО пройдуть 9,5 тисяч учасників із Сумської області. Більше половини абітурієнтів вже зареєструвались на пробне тестування. Перевірити свої знання і повністю пройти всю процедуру абітурієнти зможуть із 16 по 23 березня. Якщо у нас в цьому році випускників закладів загальної середньої освіти 4536 учнів, а це на 100 учнів менше, ніж попередній рік, то і зареєструватися на 7 тисяч абітурієнтів, то це нас радує. Скажемо так, що люди оцінюють важливість цього процесу і треба спробувати, дійсно це корисно. Крім того, що проводиться офіційне пробне тестування Харківським центром, наші заклади вищої освіти, практично всі без виключення, проводять такі тренувальні ще тестування, то можна спробувати і це. Пробне ЗНО, зазначають освітяни, є добровільним, і оцінка за цей тест не впливає на результат основного тестування. Вартість спроби – 132 гривні за один предмет. Так само, як і в минулі роки, забороняється використовувати мобільні телефони або ж інші технічні засоби, і не лише під час процедури тестування. Мова йде про те, що переступивши поріг пункту тестування, абітурієнту забороняється користуватися будь-якою технікою, в тому числі мобільним телефоном. Ще простіше кажучи, якщо абітурієнт переступив поріг пункту тестування і захотів з кимось поговорити по телефону до початку, я наголошую, до заходу в аудиторію, до початку роботи, це вже є серйозне покарання і серйозне порушення, яке карається видаленням з аудиторії.
Якщо таке порушення зафіксують, пройти тестування з цього предмету повторно абітурієнт цього року вже не зможе. Тоня Бурзеленко, Володимир Спасьонов, АТВ. $8000 і 2 мобільних телефони – такий результат розбійного нападу на квартирантів. До оселі, де проживала молода пара, зловмисники увірвались під виглядом працівників поліції. Натомість справжнім правоохоронцям вистачило доби для розкриття злочину. Зв'язали, погрожували розправою, вимагали гроші. Врешті забрали $8000 і 2 мобільних телефони. Із такою заявою до поліції звернувся чоловік. За 3 тижні до нападу молода пара оселилася у квартирі, скориставшись пропозицією власника, із яким потерпілий відбував покарання в місцях позбавлення волі. Під підозрою опинився господар оселі, адже мав доступ до квартири. Після того, як власник квартири пішов з дому, перед цим залишив свій телефон вдома, щоб його не вирухували, пішов і через 15 хвилин до квартири вдерлись двоє невідомих, які скористалися, як вже було з'ясовано, і ключами власника квартири, відкрили помешкання, представились при цьому працівниками поліції з відділу кіберзлочинності. Вказаний злочин протягом доби було розкрито і всіх горе-сценаристів було затримано. Ними виявились неодноразово судимі раніше жителі обласного центру. Я попросив, щоб забрали, запугали там і все, і щоб не трогали, нічого, ні. На скільки вони це розчитували? 3000. У такий спосіб, пояснює господар, хотів прискорити виселення пари із квартири. За свою ідею, власник оселі отримав 1000 гривень. Організатору і його спільникам загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. А поки судом обрано запобіжний захід – тримання під вартою без можливості внесення застави. За матеріалами обласного управління Нацполіції АТВ. Чоловіка, який розшукувався чернігівською поліцією за вчинення розбійного нападу, було затримано шосткинським інспектором патрульної поліції. У свій вихідний Андрій Гапон, інспектор Шосткинського відділу поліції, помітив на вулиці чоловіка, схожого на зловмисника, який перебуває у розшуку. Правоохоронець викликав колег. Під час перевірки по нашим базам поліції було дійсно встановлено, що вказана особа є розшукуваною особою, яку розшукують наші чернігівські колеги. Значить, під час обшуку, який було проведено за місцем мешкання вказаної особи, було виявлено обріз вогнепальної зброї, а також 4 набої. Також була вилучена велика кількість так званих відмичок для відмикання квартир з метою скоєння крадіжок. 40-річний уродженець Конотопського району винаймав квартиру в Шостці, ховаючись від правоохоронців. Чоловіка передано до Чернігівського відділу поліції. За фактом скоєного злочину відкрито кримінальне провадження. Затриманому загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Десять золотих, 6 срібних та 2 бронзові медалі здобули спортсмени Сумщини на чемпіонаті світу із військово-спортивних багатоборств. На зустрічі в обласній адміністрації керівництво Сумщини привітало переможців із гучною перемогою, а спортсмени розповіли про свої потреби і проблеми. У світовій першості в Харкові взяли участь 450 спортсменів із 16 країн. Серед них були й сумчани, які показали свою майстерність у стрільбі з пневматичної зброї та всестильовому бою. Те, що саме наші спортсмени вибороли нагороди, це показник того, що робота в напрямку військово-патріотичного виховання і в напрямку бойових мистецтв, вона ведеться в області в правильному напрямку. І ті дані, які ми маємо, це 10 золотих, 6 срібних, 2 бронзові медалі. Це ми можемо просто подякувати і пишатися нашими спортсменами. Це в черговий раз допомагає Сумщині тримати статус одного з найспортивніших регіонів України. До складу національної збірної України увійшли вихованці Глухівського військово-патріотичного клубу «Мужність». 16-річна Ірина вже 2 роки займається у клубі. Завдяки наполегливим тренуванням та підтримці тренерів стала чемпіонкою світу. Я раз їздила у табір «Мужність». Ми там спробувала я у спаринг, але і потім мені так дуже сподобалось, я мріяла туди потрапити, і на своє день народження я туди
потрапила. Я планую далі займатися цим видом спорту. За 32 роки свого існування клуб «Мужність» виховав не одне покоління спортсменів. Наставники пишаються здобутками вихованців. Разом з тим говорять, місцева влада не підтримує популяризацію спорту серед молоді та гальмує розвиток патріотичного руху. У нас постійно виникають певні проблеми із нашою владою стосовно нашої організації. Саме міський голова написав вимогу до міського відділу освіти про недопущення, щоб продлили договір із спортивною залою, де ми займаємося. На місцевому рівні нам не вдалося знайти ніяких компромісів, до нас місцева влада не прислухається, нас не помічають, хоча ми маємо колосальні здобутки. Керівництво області говорить, діти не мають бути заручниками такої ситуації, тому обіцяють максимальну підтримку молоді. Те, що політична боротьба, вона впливає, на жаль, негативно на військово-патріотичне виховання. І замість того, щоб виясняти в сесійній залі питання, вже намагаються з'ясовувати стосунки через дітей, через те, щоб забороняти їм займатися патріотичним вихованням і займатися з тим видами спорту, якими вони хочуть. Я вважаю, що це недостойно керівництва. Ніхто нікому не дозволить, щоб отак відноситися до тих дітей, які роблять добру справу. І є в них і показники, і спортивні показники. Тому я думаю, що Микола Олексійович, ми з вами не будемо осторонь стояти і будемо захищати, наскільки можливо. Ну що це таке там? Політика, ідіть там, чубитись там у сесійній залі. А при чому тут діти, при чому тут тренера? Так що щоб ви знали, що ми будемо робити все з Миколою Олексійовичем, щоб, не дай Бог, там якомусь не дуже нормальної людини хотілося це таке зробити. Заручившись підтримкою керівництва області, спортсмени налаштовані на чергові здобутки. Це чергова спроба і перевірка нас на міцність. Я впевнений, що ми, як завжди, пройдемо достойно, і ми зробимо все для того, щоб наші діти мали змогу, мали можливості надалі вести здоровий образ життя, надалі бути сильними, вчитися любити свою країну і вміти її захищати. Тобто ми за це не переживаємо. Я вдячний і Миколі Клочку, голові адміністрації, я вдячний Володимиру Токарю, голові обласної ради, за їх підтримку нашої позиції. Спортсмени отримали почесні грамоти від очільника Сумщини, а керівник клубу «Мужність» – цінний подарунок від голови обласної ради. Марина Карпенко, Андрій Чишенко, АТВ. Відзнаки та подарунки для кращих спортсменів. За досягнення у 2018 році представники міської влади нагородили спортсменів і тренерів обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Спартак». У ДЕЮ США «Спартак» і «Спартаківець» культивують 8 видів спорту – легка атлетика, стрільба з лука, панкратіон, пауерліфтинг, вільна боротьба, дзюдо, бокс і спортивна аеробіка. За 2018 рік тренери спортивних шкіл Сум підготували заслуженого майстра спорту України – 6 майстрів спорту та 38 кандидатів. До складу збірних команд України увійшли 62 спортсмени міста. І той результат, коли ми бачимо всі пересічні сумчани, українці, коли ми бачимо вас, коли ви стоїте на п'єдесталах перших, других, третіх і поруч державний прапор, гімн, знаєте, у нас замирає серце, і ми дякуємо за те, що ви у нас є, за те, що ви наполегливою працею, всіми своїми силами, зусиллями, волею, за підтримки викладачів, тренерів робите цю важливу справу. Голова обласної організації ФСТ «Спартак» Тетяна Павловська говорить, 2018 рік дійсно був особливо успішним для її вихованців. В цьому році спортсмени виступали досить вдало. Багато спортсменів увійшли в склад збірної команди України з таких видів спорту, як боротьба вільна, легка атлетика, спортивна аеробіка, панкратіон, пауерліфтинг.
Анна займається пауерліфтингом 4 роки. Цьогоріч дівчина стала чемпіонкою Європи та віце-чемпіонкою світу. Кожне змагання мотивують, кожні досягнення і навіть поразки також ставлять переді мною нові цілі, тому я змотивована і з радістю крокую далі. За останній рік всі заклади обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» отримали із міського бюджету по 60 тисяч гривень на придбання спортивного інвентарю. Саме головне – це збереження наших дитячо-юнацьких спортивних шкіл, це їхнє фінансування, це збереження тої матеріальної бази, це на сьогодні ми займаємося авангардом і хочемо все ж таки привести до ладу цей комплекс. Дуже важко за кошти міського бюджету це все зробити самі. П'ятеро представників спортивних шкіл міста стали чемпіонами світу. 12 – володарями Кубка світу. На чемпіонатах Європи троє спартаківців здобули золоті нагороди – один срібло, двоє бронзу. Ірина Коплик, Ігор Морозов, АТВ. А на цьому у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sum.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. Бажаємо вам гарного настрою та лише добрих новин. Залишайтеся із АТВ.